Твіттер заблокував 49 акаунтів, пов'язаних із кремлівською фабрикою тролів. За допомогою дописів, які розміщували ці профайли, Росія намагалася вплинути на громадську думку під час проведення референдуму щодо Брекзиту. Такі результати розслідування фальшивих новин у соцмережах. У ньому взяли участь найбільші інтернет-платформи YouTube, Facebook, Google та Twitter. У YouTube вже заявили, все без слідів втручання Москви до референдуму щодо виходу Британії з ЄС не виявили.